У мікрорайоні Росвигово, що в місті Мукачево, розпочали ямковий ремонт доріг. Адже дороги – це артерії, що сполучають міста, країни, людей, і дбати про них вкрай необхідно. Добре, що виділяються кошти на ремонт доріг. Тим більше, що я знаю, що в мукачському бюджеті достатньо коштів, іменно на саме дороги. А автомобілісти дуже жалуються, що у них незручно переміщатися. Плюс ремонт не такий капітальний, а такий якби поточний. Тому я вважаю, що це добра справа. Це треба робити обов'язково. Треба ремонтувати. Не можеш по поганим дорогам їздити. Нас на мосту зробили дуже добре, бо я їжу постійно в сторону Берегова. Там міст був розбитий, взагалі влада дуже добре, вчасно зробила все. Що під час війни знаходяться кошти для такого важливого моменту, як ремонт доріг, це також дуже добре. Крім цього, у місті створюють та облагорожують зони відпочинку. Зокрема, запрацювали фонтани, які користуються популярністю у жителів міста, особливо у спекотну погоду. Адже дають змогу освіжитися та насолодитися красою водної вистави. Фонтани – це завжди прохолода, якщо це жаркий день, і дітям подобається. Тому фонтани – це класно. Коли працюють фонтани, то можна трошки відпочити, дитина може собі розвіятися. Мені подобається. Це дуже добре, що запрацювали фонтани, мамочки з маленькими дітками йдуть віддихати, відпочивати, наслаждаються цим, що от фонтани працюють. Взагалі воно дуже добре, і всі люди позитивно ставляться до цього, що фонтани запрацювали. Дітки радуються, мочать собі ручки, ножки, взагалі. Фонтан – це фільтри міста, так що це дуже прекрасно, побільшити фонтанів. Приємно спостерігати за тим, як місто розвивається, відновлюється та облагорожується. Головне – не зупинятися на шляху до кращого.